Шановні українці, коли сьогодні представники парламентської більшості льють крокодилячі сльози, як погано в країні ситуація з туберкульозом, відповідь на це одна. Тому що це фактично злочинна бездіяльність влади. Програма боротьби з туберкульозом попередня закінчила свою дію в 2016 році. За два роки, які минуло, влада, уряд, президент, парламентська більшість не спромоглися прийняти нову програму боротьби з туберкульозом. Хвороби, лікування хвороб проти туберкульозу фінансуються за рахунок не коштів державного бюджету, а за рахунок Глобального фонду ООН, за рахунок Всесвітньої організації охорони здоров'я, а держава нічого на це не виділяє. Я вам наведу приклад. Велика Осота, село в Олександрівському районі на Кіровоградщині. Там дитячий протитуберкульозний інтернат. Його хочуть закрити, тому що кажуть, що немає грошей. Україна сьогодні перше місце у Європі посідає по захворюваності на туберкульоз. Минулого року в Україні померло більше 4 тисяч людей, хворих на туберкульоз. Чому вони помирають? Чому кожен другий українець відмовляє собі в лікуванні? Тому що ціни на ліки абсолютно недоступні. Тому що держава не фінансує охорону здоров'я. І внаслідок цього програє. Команда Радикальної партії і я, ми запропонували абсолютно чіткий план зниження цін на ліки. Для того, щоб врятувати життя мільйонів українців. Дати доступ до медицини, до лікування, до ліків. Щоб людина, коли приходить в аптеку, щоб вона не заходила як в музей. Тому що копійчані зарплати і пенсії мільйонам українських робітників, пенсіонерів не дозволяють купити елементарні ліки від тиску, від діабету, від серцево-судинних захворювань. Ми вимагаємо від влади збільшити видатки на програму «Доступні ліки», які наша команда вибила два роки тому. Мінімум 2 мільярди гривень повинно йти на доступні ліки, зокрема мільярд гривень на лікування від онкології. Тому що коли сьогодні люди захворюють, не дай Бог, коли ця страшна біда приходить додому, останнє з хати виносять, продають це на світі і все одно не вистачає полікуватися. Минулого тижня я був в Черкасах, де жіночка із Ватутіно, яка має право інвалід другої групи на отримання інсуліну, їй не дають інсулін, кажуть, його немає. І в людини вибір – або померти через 3 дні, або заплатити мінімум 1000 гривень при 1500 гривень пенсії за той інсулін. От перед яким вибором влада ставить українців своєю бездіяльністю, бездушністю і безвідповідальністю. Наш план порятунку українців – це зниження цін на ліки, наведення порядку на ціноутворенні, відновлення державного контролю за цінами на ліки, скасування ПДВ, обмеження рентабельності, щоб не заробляли на здоров'ї українців, сувора кримінальна відповідальність за продаж фальшивих ліків, демонополізація ринку аптек, щоб не наживалися торгаші на пенсіонерах, на малоімущих, на тих, хто приносить останні гроші до аптеки. Це дасть можливість врятувати життя людей. А значить... Шановні колеги, в нас завершилися на цьому виступі.